ось ця краса зараз на Заточі, ще спортивні люди бігають поруч. Сьогодні день четвер і у нас релакс. Щойно прийшов в залу. Тренування було на 50% викладки, тому що більше було силового. Ну, відсотків десь 45-50 силового і далі об'ємного тренінгу, тому що я зараз трішки комбіную, тестую різні підходи, різні стилі. Ось, потренувавшись, прийшов, перекусив додому і зараз ми вийшли на прогулянку. Як бачу, дуже багато-багато людей постійно бігають тут. Ну, ось зараз, наприклад, ми вийшли, це четверте зараз, так? Ні, навіть третє. Ми вийшли в обід, тут майже нікого немає. А так тут дуже багато людей бігають, на велосипедах катаються, дітей ганяють. Тобто вечором тут дуже-дуже-дуже шумно. А зараз тут просто релакс. До речі, потягує фермою. Дуже сильно. Ось такий у нас тут вид мінімальний. Будемо гуляти попри цю ріку. Так що продовжуємо, друзі. Ох, ну що ж, прогулюємось ми таким чудовим місцем. І вийшли на будівлі повністю з каменю. Це, скоріше, селище, бо позаду була мені ферма, де корови були. А ще далі були бички. Ось, такі в нас прогулянки цікаві. Можливо, не видно і не відчувається всього того калориту, чи як правильно сказати, колориту. Але факт в тому, що дуже-дуже-дуже спокійно, затишно, пташки співають, багато взагалі чого дуже-дуже няшно, пальми ростуть, ну все включено, як то кажуть. Ось, помаленько будемо топати і релаксувати. Ось такий у нас іспанський колорит. Ми так гуляли-гуляли і вийшли на таку галявину, яка ніколи нам раніше не була відома. Тут є сходи, дуже велика дорога, по якій взагалі майже не їздять автомобілі. Що дуже дивно. Дерева якісь цікаві такі, правда? Так. Ой, як співає гарно пташечка. Фух. Зараз я покажу, що там знаходиться, що ж це там. Інтрига, що ж там наверху, чому такі сходи, куди вони ведуть? Ай, не знаю. Куди вони ведуть? Ха, нікуди, толком вони не ведуть. Просто от місто. А ось і цей краєвид. Тут дуже багато зелені, багато рік, ми сьогодні ножки мочили у ріці. Вчора у нас було 29 градусів, сьогодні у нас 27-26, десь так, я точно не знаю. Фух, але затишно, затишно і красиво. Ми продовжуємо похід, нічого тут немає по тих сходах, хоча вони такі багатообіцяючі були. Ну нічого, рухаємось вперед. Знімаєш? Що робити, коли у вас з'явилось натхнення понасолоджуватися стравами з України? Відповідно, зробити вареники.
Борщ ми їмо дуже часто, а вареники дуже рідко. І зараз дружина вирішила це компенсувати. А сьогодні в нас будуть вареники просто з картоплею. Стандартні українські вареники з картоплею, друже! Ой, знову ж таки, я не можу вже навіть це от повторювати 100 разів, але, ну, не рекомендую вживати цю їжу, коли ти хочеш спалити зайвий жирок з свого бочка чи животику, або побачити свій прес. Це лише тоді, коли ти хочеш набрати м'язову масу і трішки жиркову масу, тому що вареники, вони дуже чудова страва, яка компенсовує затрати енергії. Тобто, коли є клопітка праця, робота, знаєш, як в нас в селах працюють люди, їздять, відпочивають дуже рідко, там вони постійно на полі щось роблять, картопля, буряк, сапають, там, викопують. І от після того, як ти попрацював на городі, ця страва просто залітає. А особливо, якщо ти перед городом її з'їв, вона може навіть не залишитись жирку, а піти просто в глікогенове депо запасом і дати тобі енергію. До чого я веду? До того, що це лише так, щоб позадовільняти свій шлунок, але не для того, щоб постійно вживати. Тому ми будемо зараз варити, так? Так, варити. Варити. А вам я бажаю гарного дня. Па-па! Сеньор, un kilo y media. Esto un kilo y media, sí. Filetes. Filetes, sí, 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 sí. Ахен прикольно. Oh, señor, gracias. Gracias. Hola, amigo y amigas. Сьогодні ми розпочали знову новітні закупи і хочу сказати зразу з новини, що вчора ми, точніше, в суботу ми подорожували, ми їхали в гори, трішки відпочивали. Відпочиваючи, значить, що ми робили? Ми додатково ходили там в походи з нашим гідом. Приїхали додому і вчора виявили, що нас кусили кліщі. Один кліщ кусив дружину, один кліщ кусив мене. Завтра ми йдемо на обстеження до лікаря, ми їх витягнули. Дивились з Ютубі, як це робити правильно. У нас був трішки стрес, був шок такий своєрідний. От, тому що це перший раз мене вкусив і дружину кліщ. Ось такі новини нас стартували, тому не починаю з того, що ми купуємо, починаю з того, що було. А попередньо ми дивився дружина Дурашко R3, ми показували повністю весь наш похід, гори, як це відбувалося, що там було, що було класного, що було не дуже. Та, бери. Ось, раціон, в принципі, поки що балансую, зараз є одна проблемка, вживав мало солі і стріляє трішки сухожилля, тобто дає такі іскри. Ось, нервові закінчення погано працюють в руці, та? Тому що десь не доїв, не доспав, переспав на цьому плечі. І тепер потрібно комбінувати сіль перед тренуванням. Якщо тебе цікаві деталі, напиши в коментар, поясню причину, чому так і що робити, якщо це не допомагає. Буду пробувати починати з солі. Ось, таким чином дію, закупляємось, продовжуємо, друже. Ще забув взяти дружині цукерки. Все, продовжуємо. Ну що ж, друзі, кошик сформований, в принципі, виглядає ось так. Що було отримано сьогодні, так? З магазину ми будемо виносити купу білків, також багато клітковини в такому виді. Ми взяли дві упаковки, також взяли горішки, яких 28 грамів протеїну. Нагадую, не повний склад амінокислот, тому не фанатійте, якщо ви бачите протеїн. Взяли булочки для хот-догів, точніше для чізбургерів, кропчик купили.
апельсиночки, капусту червону, не дивитися, тобто тут насправді капуста це не дешево, це дорого. Тому ми заплатили майже 50 гривень за одну головку. Шоколадку взяли чисто чорний, кількість протеїну тут 6 грам, ну вона така чисто чорна, як я, наприклад, чисто чорний. Тому знайти тут якісний шоколад можна, просто він буде без добавок різних, які шкодять, буде з натуральних барників. Ось, знайшли ми також цукерки, які ми дуже полюбляємо з дружиною. Ну, атунчик стандартно, огірочки, також сметанку, яйця, різні капусти. І також взяли ось ці штуки. Взяли ж додатково собі кабачки, потім що ми ще взяли? А, помідорчики. Який зробив висновок за минулий тиждень? Минулого тижня я робив силове тренування, ми більш-менш розписали з тренером. Додатково побачили основну таку проблему, вже якби жир почав трішки заспокоюватись, не набиратись. Тобто раніше була проблема, що був перебір, зараз, слава Богу, нормалізація. Що це говорить? Говорить про те, що ми додали клітковину, додали більше білкової їжі, знизили просто кількість вуглеводів в одному прийомі їжі, і це додає мені кращого самопочуття, легкості у шлунку. Те, що я наголошував, зараз тільки трішки забули про сіль і починає стріляти сухожилля, тобто таким током битись. Це говорить про те, що, на жаль, недостатньо хімічного складу для імпульсів нервових, тому з ними треба буде пропрацьовувати. Ось, такий в нас сьогодні кошечок. Рухаємось вперед до тренування і поїдання цієї їжі. Вперед! Пам-пам-пам-парарам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Що ж ми робимо? Ми робимо зараз шоколадні цукерки. Робимо тому, що ми взяли натуральний шоколад. 85% какао. Тобто, зразу дивимося на протеїнову складову і відсутність пальмового масла. Протеїнів у нас 12 грам, друже, 12 грам. Що це буде? Що це буде? Ми будемо брати таку вуглеводну бомбу робити. Тому що, як і всі нормальні люди, ми полюбляємо цукерки, солодощі і всяку-всяку смакоту з вірою. Ой, чомусь я не можу фокус навести. Що це таке? Ну, на водці. О, накінець-то. Ну що ж, друзі, дивіться. Зараз ми будемо готувати цукерки з чорного шоколаду, з банану і з кокосової стружки. Дружина все приготовила, все вже в нас, в принципі, підготовлено. Бачите, водичка закипає, в якій буде нагріватися цей даний шоколад, топитися і робитись замороженими, такими смачними шоколадними кульками. Ось, я не можу дочекатися цього моменту, оскільки зараз я йду в спортзал, і мені не світить як мінімум ще 2 години їсти цю смакоту. Дружина це робить вперше, бо раніше вона робила постійно дуже класні такі кульки, типу як картопелька українська, а тут вони в Іспанії заходять просто з кавою, одна за другою, навіть не помічаєш, як ти їх поїдаєш. Звісно, якби не тренування, я б вже біля вас був жирний і не поміщався в трансляціях у камеру. Ми продовжуємо, друзі. Я також дуже-дуже хочу скуштувати ті солодкі цукерки, оскільки в Іспанії, щоб ти розумів, друже, 1 кілограм цукерок, реальних, без кокосового масла, коштує 1000 гривень. Так, так. Трошки 30 гривень. Трішки більше, навіть дружина говорить. Все, друзі, я не можу терпіти, я йду зараз до монтажу відео, йду в зал, а дружині залишаю цю чудову справу. Ням-ням-ням. Ось процес продовжується, і ця смакота буде макатись шоколад. Виявляєшся, друже, наскільки воно буде просто калорійним. Ну, не сильно калорійним, але баран в своєму смаці. Продовжуємо, друже, дивись, яка буде смакота макатися у шоколад.
цей бананчик буде замартуватись, такий шоколад, який шоколад просто буде танути в роті. Не знаю, я хочу подразнити трішки тебе, трішки себе, але дружина вже от також дозавершує, можливо, навіть я перед залом ще встигну один закинути. Ой, люблю я шоколад, не знаю, не можу часово поробити, напевно так, як більшість клієнтів клубу сексуальних тіл. Ну нічого, друзі, пам'ятайте, лише на масонаборі. Подразнив і хватить, па. Макота. Ну що ж, робляться наші цукерочки, які потім підуть в холодильник, і дружина мені сказала після останнього відео, що я, на жаль, не скуштую, бо вони ще мають бути годину-півтори в холодильнику. А якщо не піду на тренування, мене мій тренер просто прикакошить, і моя совість мене також буде гристи, і буду зовсім нечесний з собою. Тому все-таки доведеться мені з'їсти ці гарні, солодкі, смачні цукерочки вже після того, як, друже, після того, як прийду з спортзалу, ну і це буде як винагорода. Тому що інколи з спортзалу приходячи, тобі потрібно мати мотивацію. І в мене такої мотивації є дружина і її смаколики, які вона наготовлює. Тому дякувати Богу, що мотивація присутня. Не завжди вона присутня, але коли вона є, просто безмежно хочеться рухатись. Тому вперед, я пішов в зал. Па-па! Thank you.